Також росіяни обстріляли Чернігівщину. У селище Десна прилетіло кілька ракет. На думку голови Чернігівської ОВА, масовий удар по Україні – наслідок ефективної роботи ЗСУ. Селище Десна зазнало масованого ракетного обстрілу. Є інфраструктурні руйнування. На щастя, без жертв. Наскільки ми бачимо, що це обстріл як із літаків, так і з землі. Те, що зараз відбувається у нас в країні, не тільки на Чернігівщині, це зараз показує агонію насправді ворога, його панічні історичні настрої. Він просто витрачає мільярди доларів насправді на ракетні обстріли. Ворог біситься на сьогодні.